24 серпня сумчани у єднанні зі співвітчизниками відзначили головне державне свято – День Незалежності України. Чи дійсно держава є незалежною? І чи забезпечує вона своїм громадянам стабільність і права, гарантовані головним документом – Конституцією? З цього починаємо розмову з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. Нічого нема незалежного. Всі залежать друг від друга. Сім'ї чоловік від жінки залежить, жінка від чоловіка, діти від батьків, сусіда від сусіда залежить. Держави теж друг від друга залежить. Всіх питаннях. Питаннях торговлі, економіки, як називається, дипломатичні відносини і багато-багато питань. Тому вираз сам собою «ти незалежний» такого не може бути. Ти самостійний, ти сильний, ти можеш, як не говориться, жити без других. Оце називається сильний хазяїн і сильна держава. І коли ти менше ходиш і просиш грошей, тоді тебе будуть поважати. А якщо ти просиш гроші, значить ти слабий. А якщо слабий, буде тобі так обращатися. Чи з людиною, чи з державою, чи з сім'єю, чи з бізнесом, чи з компанією. Яка різниця? Це головне. А для того, щоб бути незалежним, потрібно підняти сильну економіку, сильну защиту. Державність – це перше, це, як називається, кордони, це сильна армія, це сильна система адміністративного управління і правове право захисту людей. Тоді буде настояща держава. Коли ці чотири принципи виконуються, значить держава состоялась. Ми ще на стадії чуть-чуть розуміння. Я коли договорив, ще раз повторюся, я говорив, що коли ми в 90-му році розвал прийшов між Союзом і стали ми незалежні вже, та ще не було незалежно, ще в 91-й рік йшов, 90-й рік. Тому тут мені одне радіо «Урожай» задало питання, Анатолій Олександрович, коли економіка рухнулася взагалі? Коли економіка 90-го року, тому що ми завжди, я вже ще раз повторюся, може, я говорив, тому що ми раніше при Радянському Союзі зрівняли економіку з 13-м годом, нашу радянську економіку, 13 років, тому що 13 років – це начало Першої мірової війни. Там саме була сильна економіка тоді. Тоді імперія російська при всіх вопросах управляла, процеси економічні були в Європі і в мірі дуже високий потенціал, коефіцієнти. Якщо ми кормили зерном всіх, якщо ми ситцем кормили всій час всю Європу, тому зрівнювали себе от до 13-го року ми рівнялися. Ясно, що війна ще була, все інше. Тому ми задали питання, 90-й рік. Сьогодні 90-й рік, сравнять не вже. Ми не сравнюємо економіку сьогодні ні в якому випадку. Ми сравнюємо з тим періодом часу, що ми пройшли. Тобто, якщо сьогодні 18 рік, то от 17 році ми повисилися, там у нас ВВП піднялось на 1,5% чи на 1%. А якщо кинутися туди, що ми отримали, наслід від Союзу, і сравнити, що сьогодні случилося, то це небо і земля. Так мені задали, коли вийдете на уряд? Я сказав, через 30 років. Сьогодні 27. Що 30 років? Я говорив, що родиться молоде покоління, тобто дитина родиться, який зародився в нашій незалежній Україні, отримав вище наше образування, освіту, базово на території України, а не в Польщі і в інших країнах, і працює сьогодні, отримує гроші хороші, піднімає економіку, росте своїх дітей, і от через 30 років, як в цьому світі, він пішов в світ. Тобто ми стали настоящими. Ми замінили покоління. Я бачу зовсім інше. То, що покоління ми міняли, оті, що породилися, вже там сидять. А в нас нікого вже нема. Я вже говорив, що нікому колись пенсіонера буде кормити. Питання не в цьому. Це правильна економіка, тобто політика, але неправильна. Кожен хай задумається. Я розумію, що без віз дуже хорошо, а всі їздять. Але питання ми відкрили ворота. Ворота молодим. Це не всі їдять вже в школу. Уже в школу їдуть. Готов у Польщу вчитися після 9 класу. До чого ми дожилися? Де наша реформа велика? Міносвіти. Де? Немає? Немає. Тому що ми західні, як називається, образці хочемо задрати. А до західних образців ми ще не росли економічно. Тому що там є ці реформи зробити, тут перший, четвертий клас розказують, там це. Я вже не говорю за вищу школу. Тому питання... Треба задуматися самим, що ми робимо і куди ми йдемо. А це задумуватися має бути в першу чергу. Система управління, яка знаходиться в державі, тобто центральні органи,
і міністерські, і адміністрації, і парламента, і інше. І на містах тут, місцеве самоврядування, так називаємо, зараз громади пішли. Ми теж зробили громади. Пахне дуже, не я можу сказати, не так воно все просто піде. Перше, ми не довели реформу цю до ума, що буде з районами, не знаємо. Друге питання, давши їм права, питань нема, треба давати. Ми повинні, як сказати, і обов'язки положити. Тому що права беруть. Я приклад приведу другий, я не хочу називати сьогодні фамілії, але я, близькі люди біля мене, які знаю я, ну, будемо говорити відкрито, свого села. Тому було 5 чоловік сьогодні в сільській раді. В громаді стало. Нічого не пройдило, ще 2 невеличкі села. Стало управління 26 чоловік. Зарплата безпредельна. Я вже не хочу говорити свою зарплату, славня, 2 тисячі з половиною гривень, ті времена не буду там говорити. Це діло. А вони сьогодні отримують, що хочуть. Проголосували і привіт. Ніхто централізовано не управляє цим питанням. Дають їм свободи. Що вони підготовлені таки самостійно, що можуть ці питання вирішувати. Коли ти забезпечив, що ти тут вже всі живуть, я не знаю як. Не знаю. Дуже хорошо живуть. Тоді ти можеш свою зарплату повищати. Ніхто цим питанням не управляє. Тобто ми сказали А, але забули сказати Б. Ну а по питанню незалежності наших Сум, я вчора я слухав виступ і голови адміністрації, і голови міського голови. Та не, правильно вони говорять. Треба підняти дух, треба зробити все. Людей треба заспокоїти. Надо. Ми розуміємо, що у нас воєнні дії на території, ще не поймаєш, які вони дії є, воєнні. 23%, як завжди говорю, валового продукту, 24 вийшло в сторону. Це дуже погано. І 7,5 мільйонів чоловік. Тому це непросто. Що сюди прийшли, туди пішли. Питання. Тобто це питання саме стратегічне і саме настояще для нашої держави. Анатолій Олександрович Єпіфанов. В енциклопедії сучасної України про нього написано стисло, але водночас дуже містко і вагомо. Випускник Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Економіст, доктор економічних наук, професор, заслужений будівельник України, лауреат Державної премії в галузі архітектури, академік Академії будівництва України. Засновник і будівничий і ректор Сумської української академії банківської справи Національного банку України. За особистий внесок у створення, становлення і розвиток академії удостоєний звання почесного професора, а згодом і почесного ректора академії. Почесний громадянин Сум. Нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня. Спогади про події у Сумах на початку 90-х для теперішнього молодого покоління сумчан – далека історія. Для Анатолія Єпіфанова історія і його життя глибоко особиста. Ніхто не спомнив з цих вождів наших місцевих, з повагою я відношусь, як рішалось в Сумах. Це рішалось при мені. І при той бригаді депутатського корпусу 200 чоловік. Це 90-й год прапор. Тобто не 90-й, а 91-й, коли проголосили незалежність. Це діло. Я ж пам'ятаю, як прапор вирішувався в Сумах. Тоді я сидів он в Зарічному районі, райсполкомі бившим і райкомі. А от це вольний лужок, де бувши раніше, виконком був раніше, я передав йому музикальній школі. Тоді появлялися так називаємо зараз демократи, раніше були неформали. От в мене депутати були неформали. Між прочим, хороші пацани. Чим вони мене інтересували? Вони прямі, як відкриті, йшли, ну не подлеє. Вони безпокоїли за ту незалежну країну, вони ставили питання. Все нове, що з'являлося, де вони чули, вони питались внедріть на територію Сум. І Суми прогресували в цьому питанні. Якщо обласні власті сиділи позакривавшись, то на мітинги ходив я і їхня бригада. Правда, ми мене клювали там із толпи. Ну, то друге питання. Так от, прийшли і з'явився цей прапор наш сьогоднішній. І вони принесли і поставили на криші. Як вони тут залізли, я сам не знаю, по пожарній лісниці. І тут прибіжала партійний орган. Не буду фамілії, сьогодні їх нема вже. І ворушить на тому світі. І до мене снять. Говорю, слушай, не трогай. Ну, не чудачиче. Ну, пішов, зняв. Вони на слідуючий день прийшли, і місто дерев'яної цієї палки поставили трубу железну, ще забетонували. От так рождався прапор. І, в принципі, ми голосували за це діло на нашій сесії. Тобто люди, які там були, вони дійсно були предані цим питанням. І в цій місцевій владі треба завжди пам'ятати тих людей, не за себе, я говорю,
а за тих людей, які там були в істоку. І споминати не з ним тихим словом, як оцим Тарас Григорович Шевченка, тим паче стояв біля Шевченка. Тому це питання, от так була наша незалежність. Ми говоримо за великі діла, все, але не забувайте, що ви живете на своїй землі. І чим ближче ти, вождь місцевий, приближиться к князам, к своїм людям, сповниш історію і не забудеш дійсність і майбутнє, тоді тебе будуть поважати, цінити і все інше робити. При кому із президентів у вас є можливість порівняти, ви всіх президентів оцінюєте по їх роботі, при кому з президентів України Україна дійсно була найбільш незалежною? Президентів у нас не так багато, скільки? 5 їх? Да, 5, сьогодні 5-й, пройшло за 27 років, хоч і багато, якщо всі по 10 років, то це. Саме тяжко було Макаровичу, Євгенію Макаровичу, прийти країну, яка ніколи в житті незалежна не була, нова Україна, працювати на фоні старого, з як називається, появою нового, це не так легко бути президентом. Тим паче я йому симпатизував. Помилки, каже, допускає. На вині президента, на вині любого, і голови сільської ради, і кого угодно. Ну, є помилка, його не помилка, а в частності його признання того, що він коли чувствував, що реформування не йде, що він пішов на досрочні вибори. Ні один же президент не йде на досрочні. Всі цепляються за свої сроки, як один казав, як вождь за кожуха. Да. А він пішов, 2 роки пробув. Він назначив от представників, я в тому числі в його команді був представник. І в 92-му році ми приступили з апреля, з квітня місяця. І в 94-му році, де він 2.5 роки десь пропрацював, він об'явив досрочні вибори місяць плюс чому. Плюс піддержав. Чому? Реформування влади. Почалась нова ветка представницька, тобто представник президента, голова адміністрації і ради не вписувалися друг друга. Законодавства не було, конституції не було, нічого не було, кожен робив, як хотів. Воно пішло по всій країні. І вони пішли сознательно, давайте укріпимо на місцях, хай народ довіряє. От були прямі вибори, це було настояще, тоді губернатор появився, в 94-му році. Потім поняли, що 25 чоловік вибрано нас, і один великий Кучма вибрався. Ну, пішов вже Кравчук, не побоявся і програв, але він не побоявся цього питання. І зібралися, і не знають далі, що робити. Ніхто до другого не подчиняється. В Конституції не написано. Я мав би президента, то ну, 300 років він мені нужен. Він мені нічого не мог зробити зі мною. Тому що ніде не написано. Там 7 пунктів було, за що він нужен. В кінці написано, що пістолет має право носити. Бо ж нічого там серйозно не було. Тобто, тому ми зібрали, поплавали в Запорожжі, це теж незалежність залежить сроком, як вона будувалася. І поплавали 2-3 дні. Грілку попили і признали себе Раду регіонів, назначили. От це перша була смичка регіонів з главним главою держави, тобто президентом. От це на цьому стоїть. А потім почали реформування, уступки, ужимки, і Мороз пішов у жимочках. Привели на главу адміністрацію, місто председателя безполкома. Голова ради нікуди не дінеться, треба добувати срок. І от це таким образом ми місцеве самоуправління, тоді воно саме настояще. Ми його унизили практично до нуля. Потім почали споминати, коли нагрішаємо вверху, щоб спіснути свої біди, особливо при виборах, треба щось придумати внизу, щоб сказати, тепер ви робіть. Ми вам всі дали права. Тільки пізно. Держава вже розворована, основні фонди унічтожені і кое-що друге. Тому отак було. Тому я вважаю Кравчук. Кучма уважаю і ціню. Я з ним пропрацював все время. Це був чоловік, який до нього може дійти, з ним може поговорити, він з кожним головою адміністрації мог говорити. Чи губернатором тоді ми ще губернатор був вибраний. Поговорити, рішити. І він старався, він опирався на нас, на місцеві органи. Він міністрів не признавав во всіх питаннях. Він сказав, є у вас, я один раз дзвоню, шукаю одного міністра, не буду називати його фамілію. Кажуть, пішов Кабмін, дзвоню в Кабмін. Каже, нема. Пішов в адміністрацію, дзвоню в адміністрацію, шпіони везде сидять. Докладно. Потім набирає трубку, кажу, Лінгер, слушайте, він мені 300 років нужен, ваш міністр. Він мені нічого не дає. Ну, якщо я дзвоню, значить, він нічого нужен мені. Він повинен на мене, на регіон працювати, а не я на нього. Тому я чому говорю,
Кожен на своєму місці вирішати кожен свої вопроси. Тому Кучма був це. А Віктор Андрійович, він хороший банкір, сильніший фінансист. І реформу зробив він сильною на Україні. Правда, з Стельмахом. Не було б Стельмах, він не зробив би її. Це діло. І з об'ємом резерву государства 5 мільярдів впустити таку реформу. Росія до сих пор не може своїми золотовалютними запасами, алмазами і всім зробити реформу. А їм треба робити. Це він зробив. Він робив. А він, ці питання, його близькі друзі, любі друзі, все, совєти давали. Ну, і що й болезнь йому зараз. Тому не хочу я за нього, свого земляка, нічого сказати, тим більше за нього я воював. На фронтах, на всіх виборних. Тому ці питання. За всіх остальних нічого взагалі не хочу. Протягом кількох років, у кінці 80-х і на початку 90-х, коли Анатолій Єпіфанов був мером, у Сумах збудовані нові водозабори, придбані нові тролейбуси, реалізований проєкт «Сумбуд», забезпечено газо- і водопостачання районів Василівки та Баранівки. За ініціативи Анатолія Єпіфанова відновлений пам'ятник видатному цукрозаводчику та меценату 19 століття Івану Харитоненку, а також розширені нові мікрорайони Сум. Прокладені тролейбусні лінії по вулиці Харківській і проспекту Лушпи. З якими ж новобудовами і продовженням розвитку обласний центр Суми зустрічає свою чергову річницю понад 300-літньої історії життя? Чи бачимо ми нині розвиток промисловості, житлового сектора, доріг, його благоустрій, появу нових цікавих і потрібних сумчанам об'єктів? Один великий чоловік, я можу назвати його Анатолій Дмитрович Бондаренко, який був президентом горисполкому, він 12 років, його перший зам був Журавлю Юрій Степанович. Потім він пішов вчитися в Москву, в Академію общественної науки. Журавлю став 5 років, а потім він пішов в комунхоз, я управлінком строїтів області. Тож ми сусіди на Шишкарівці. Мощь строїтельна була, комбінати, трести, я не хочу називати, скільки в Сумах було. Конотопсільстрой, Шостка, Хімстрой, Сумах 3-4 треста, крім комбінату, комбінат об'єднав. Це управління куча, субподрядчиком, база. Міжколхозстрой, агрострой, конотопсельстрой і сумисельстрой. Слушай, мощніші строїтельні були. Були гроші. Так вони не співали гроші прорабатувати навіть. Не вистачало матеріалу. Хоч ми матеріалу скільки було взагалі. Чому я все говорю? Я говорю, кому єдиному питанню. Якщо будемо розказувати, він сказав тоді, той чоловік. Чому ми дурні? Тому що бідні. А чому бідні? Тому що дурні. Якщо хто думає це слово, він пойме. Тому що сьогодні, тоді систему управління ставили по способності, починаючи знизу до верху. І щабель, ти не переступиш лишній. А сьогодні, вчора був на вулиці, а сьогодні стоїть председатель горисполкома. Я не за Сум говорю. Так і везде вони. І в Конотопі такі самі. На вулиці лупиться кулаками може. Мітингувати. Тому що кадрова політика построєна взагалі в дугу во всій державі. По партійній приналежності підбирають. Ну радуйтесь ви, партійці. Ви ж народи. А народ подивіться на своїх партійців. І коли будете голосувати, думайте, такого голосуйте. А то потім, а що я? До мене підходять, ми за вами голосували. Слушай, якщо посмотрю, що голосували, так я вже 20 років должен сидіти тут. Мене і не пішов туди. Я хотів ще раз вам показати клас ігри. І навчити кое-кому, кое-кого. Ну, то їхнє діло. Хватить вже. Уже сьогодні приходить на розваліни, це должны бути сумасшедші. Или зразу йому героя України повинні дати. Хоч у нас що герої України дають. А почесні громадяни ще ліпять, незвісно за що. Є статут. Хто же уравнялку таку зробили. Я не хочу бути почесним громадянином з декадром товаришем. Чесно говоря. Вони не винуваті, що їм дали. Ну хто давав, ви думали? Це називається замазати очі. Показати перед кодою категорією, що ми як вас ценимо. Ну ви б само звання превратили в нічто. Цей чоловік должен для города очень-очень много зробити. От я задам, не задам примера, просто напомню. Ми прийшли, положили цвіти біля Тараса Григоровича, де проходили мероприятия. Потім цілої бригади людей взяли цвіти і зайшли до товариша Харитоненка. Чи господина Харитоненка. І положили йому квіти. І там замітив я три розочки. Так він же Харитонько. От тепер буде топтуватися на день міста возле того, а потім, коли його нема, ніхто його не помнить. Працею звеличуюсь. Родинне гасло Харитоненків так само знецінене чинною міською владою, говорить Анатолій Єпіфанов. І цьому є гіркий приклад. Маєток родини найвидатніших сумських меценатів, який на фоні цілковитої байдужості міських посадовців опинився на крайній межі за крок до загибелі.
А не помнять, потому що займаються вулиці Чиженкою. Харитоненком не займаються сьогодні, який розвалюється. І в усіх питаннях. Так що я буду говорити? Добре слова? Та мені від одинаково, хто там сидить. Чи князь, чи граф, чи пан, чи господин, чи слуга народу. Мені одинаково. Ти зроби що-нібудь. Не построїть вони ніколи в житті, тому що гроші багато треба. Гроші туди добувалися умом, везде по всьому і Союзу, і всі остальні питання. І в себе зароблялися. Сьогодні гроші не пускаються не туди, куди треба. Навіть є вони резерви. Школи немає ні одної, садика немає нічого. Без грамоти застройка ведеться. Тому що всі дома, як гриби ростуть, постійні участки збирають. Земля сама дорогою. А ні одної школи ось його немає. Ні садика немає. Ні дитячої площадки серйозної нема. Ні парка нема. Тому що вась-вась називається друг другу. Я 100 раз мануфактуру приводив примір. Мануфактури можна взяти було 1,5 мільйона доларів. За одну землю. Тільки за дивом. Вони взяли, тільки не туди. Тому що стоять машини біля річки. І землі скільки віддали в центрі міста. І не розкрили 5, я говорив, вулицю Харківську і підземний переход. Который замурований ще, я замурував місце з добрими строителями і власть туди. Там же Лужпа і тим, і всім остальним Харківським строїв. Замурували, а потім відкроємо. Вони не потрібно було туди. Три підземні переходи на протяженні полкілометра. Ну, все не потрібно, тому що народ толпиться біля мануфактури. Машини збивають друг друга. Тому от цим треба займатися. А для того, щоб займатися, треба, щоб був багатий. Должен багатий бути, должен умний. Да стройте, там 70% готовність була. Сьогодні вже туди вкладувати треба. Я не знаю, який об'єм, тому що розтягнуто все. Якщо ви йдете до Харитонька туди, вам не стидно? Толпіться поля Тараса Григоровича. Той все простить, напише стих ще один для вас. А туди йдете, ви перед ним кланятися повинні, доведіть його пам'ять до ума. Мені стидно перед родственниками, які приїжджали, вони тут на коленях стояли, благодарили мене. Ну, я звиняюсь, не в прямому смысле. І вони думали, що ми закінчимо. Не закінчили. Ну що, Єп Іван один? Займіть вас бригада тут. І політиків, і правителів, і власті. Візьміть і доведіть до ума. Грошей нема. Грошей нема. Грошей є, тільки казав Остап Бендер, знати, де шукай, шукай. Штучне, умисне забуття героїв – ще одна реалія нашого сьогодення, яка зачіпає Анатолія Єпіфанова заживе. У вересні 75-та річниця визволення Сум від нацистської окупації. Говорить, приходимо до цього свята із фактом, коли частину вулиць, які носили імена героїв війни, перейменували відповідно до закону про декомунізацію, але при цьому зневаживши військовий подвиг людей. Я можу сказати так, якщо нічого не знаєш, що робити, давай займатися перейменуванням вулиць. Ну, чого під роль граєте політики? Що ти мішав? Навіть Гагарина хотіли перейменувати, де в лес. Копака хотіли перейменувати. Убрати кого там? Кожедуба чи кого? Хоч Кожедуб воєнний. Воєнних взагалі трогати нельзя. Чи вони при той вони виконували роль воєнну, команду. Їх треба цінити, вважати і молитися на них, що вони спасли вас в своє время від чого-то. Тому плохо. А я представляю людям воєнним, вот этим оставшимся ветеранам, як это видеть на старость. Ми преподносимо все это, а хто забуває? Хто забуває історію, то ніколи не будете мати і видіння впереді. І майбутнього не буде мати. Армія. Армія сьогодні нужна, правильно. Ми розуміємо, що армія нужна. І треба укріпляти. Не була правильна політика построєна в своє время. Розчитували якісь договори там міжнародні, не виповнили. Армію треба укріпляти, робити треба. На це тоді нас завжди починаємо робити тоді, коли один казав, як петух клюкне в одне місце. Тоді ми починаємо роботи. Тому цих людей не цініть, вважають. Тому дайте їм дожити спокійно. Як Харитоненко, щоб Харитоненко не переворачував на тому світі за свої бувші владіння. Да. Наслідні. І тим не менше в серці почесного громадянина і будівничого Сум вітання до дня народження міста кожному з його жителів. Місто – це велике народження для нас всіх. Кожен є своє маленьке народження, а в місто – це велике народження. І задача наша старшого покоління – воспитати своїх дітей, і своїх, і молодь, і всіх-всіх, тобто нашу заміну,
для того, щоб вони любили свою неньку Україну, щоб вони любили своє місто. Значить, наші Суми і Сумська наша область особам в щиту Господа Бога. Я певно, спасибо Господь Бог, що нас береже, а вас, наші шановні сумчани, поздоровлю вас з великим-великим святом міста.